Деякі відомі українські співачці, солістці гурту Go Away Катерині Павленко сміло долучились до благодійного телемарафону-концерту Save Ukraine, який відбувся у неділю 27 березня. Його транслювали у понад 20 країнах світу. Катерина знаходилась у евакуації у Смілі, тож свій кліп для цього телемарафону створювала разом зі смілянами. Фактично, місцем зйомки став культурно-освітній центр, який в умовах воєнного часу перепрофілювався в гуманітарний. Які тепер, крім основної роботи, волонтерські обов'язки виконують, продемонстрували освітяни та культпрацівники міста. Як ми вже й зазначали, під час зйомок на фортепіано акомпонувала смілянка Софія Бенескриптова. Разом із Катериною пісню «Шум» заспівали Софія Артеменко та учасниці фольклорного дитячого колективу «Мариця» Смілянської дитячої музичної школи номер 2. Я не знаю жодної української зірки, жодного славетного, такого, щоб не хотів до вас звернутися. Отже, деякі з них тут, і ми можемо побачити і почути їх. Ми б'ємося проти російського окупанта. Вони надумали створити фальшиву історію про нас. Мій дім, наші родини, наші міста під загрозою. Це геноцид. Це фашизм. І фашизм – це світова проблема, тому що він поширюється. Вони можуть натиснути кнопку і відрядити ракети до будь-якої з країн. Треба їх зупинити. Я зроблю усе, що змогу для того, щоб допомогти тим, хто живе в моєму будинку. Своїй родині, своїм друзям, нашому військовій, нашій країні. Ми разом можемо допомогти іншим. Ми можемо захистити світ. Оборонити всі життя для миру. Ми все відновимо. Ми вас запросимо і покажемо, яку ми маємо чудову країну. Усі українці об'єдналися в боротьбі проти зла. Ми зробимо все, що змога, на те, щоб перемогти в цій війні і щоб свобода запанувала в усій Європі. Ми підтримуємо усіх і нас підтримують різні країни. Ми дякуємо за ваші внески. Виходьте на протестні акції по ваших містах. Дійте в онлайні. Ми хочемо, щоб ви сказали правду, щоб ви зупинили російську навалу. Ми хочемо також, щоб НАТО замкнуло небо над нашими головами, рятувало наше життя. Закликаю увесь світ робити внески, допомагаючи Україні. Тим, хто терпить, мучиться від війни, виходьте на вулиці, вимагайте дії. Слава Україні! Приєднуйтеся до нас. Під час благодійного телемарафону «Save Ukraine» виступали провідні артисти з усього світу і, звичайно, улюблені українські виконавці. Відбувались прямі включення з європейських столиць. Все відбувалося заради того, щоб зібрати кошти на допомогу Україні.